Великий четвер – день, коли любов віддала себе. У цей день Ісус вечеряє зі своїми учнями. Звичайна вечеря, але з дуже глибоким змістом. Це був святковий день, коли люди згадували, як Бог визволив їх із рабства. Вони приносили в жертву ягня, як знак віри і захисту. І раптом Ісус бере хліб і каже: «Це моє тіло». Потім чашу: «Це моя кров». Він говорить про те, що скоро віддасть своє життя. Що це означає? Справжня любов – це не слова. Любов – це жертва. Ісус знає, що його чекає біль, але все одно йде до кінця заради людей. Ми всі хочемо свободи від страху, болю, минулого. І цей день нагадує – свобода має ціну, і Бог уже заплатив її за нас. Молитва. Боже, дякую, що Ти не залишаєш мене. Допоможи прийняти цю любов і почати жити по-новому. Амінь.